Пожежа на території психіатричної лікарні. У Дніпрі проти ночі 21 вересня палали складські приміщення обласного медичного закладу. Надзвичайники оперативно локалізували пожежу та загасили вогонь. У будівлях – старі ліжка, матраси та ковдри. Найближче приміщення із пацієнтами – у 30 метрах. Небезпеки не було, та місцевий персонал за допомогою патрульних все ж евакуював хворих на вулицю за власним розсудом. Постраждалих нема. Тепер причини пожежі встановлює слідство, та представники служби з надзвичайних ситуацій припускають імовірність підпалу. Зокрема, через те, що одночасно зайнялися дві будівлі, а полум'я нібито ніяк не могло перекинутися з однієї на іншу. У нас причину встановлюють органи поліції, але беручи до уваги, що це були господарчі будівлі, будь-яких горючих речовин на території цих будівель виявлено не було, також там не було електричних проводів, а пожежа сталася одночасно, то можна з якоюсь долею ймовірності сказати, що це був підпал.